Головний агроном сільськогосподарського підприємства в Кузьмині Василь Косюк показує зразки кольорових зернових культур – чорної спельти, по суті, каже, дикої пшениці, голозерної ячменю та чорної білозерної пшениці. Це є чорнозерна спельта. При виробленні круп з цього ячменю вихід крупи виходить до 95%, коли з звичайного ячменю ми робимо до 60% круп. Та урожайність, додає агроном, останній показник, на який зважають у вирощуванні кольорових зернових. Підприємство, каже його директор Олег Білявець, взяло напрямок на створення корисної їжі. Це функціональний продукт і це продукт той, який людина кожна має споживати щодня, котра хоче бути по-справжньому здорова. Олег Білявець говорить, в оболонці чорноборової пшениці антиоксидантів стільки ж, як у ягодах чорниці. За його словами, це підтверджують науковці, яких запрошують на підприємство для навчань. Директор розповідає про плани на найближчі роки. Створити наукову лабораторію і кафедру для роботи науковців над революційними сортами, гібридами функціональних продуктів Healthy Food. Ми хочемо створювати той продукт, якого ще немає. Насіння кольорових зернових купували в селекційних українських інститутах. Чорної спельти, каже головний агроном, селекціонери надали всього 25 кілограмів. І тепер ця пшениця росте на площі 50 сотих. Саме з неї, додає Василь Косюк, та з кольорових пшениць виходить найкорисніший хліб. Весь світ бореться за те, щоб було здорове харчування для людини. Білявої пшениці посіяли восени 2 гектари, з яких планують намолотити до 10 тонн зерна. Чорноборова озима росте на площах 10 гектарів. Насіння надав Одеський селекційний інститут. Вони в себе свої форми не змогли висіяти в цьому році взагалі вчасно, але вони дуже раді, що вони нам їх передали, ці всі форми, і ми змогли їх в себе висіяти. Все-таки в нас умови набагато були кращі. Старший науковий співробітник Одеського селекційного інституту Сергій Поліщук телефоном розповів, у гонитві за високими врожаями хлібороби втратили якість, тому світ повертається до зернових, які мають біологічну цінність. Ці компоненти знаходяться у кольорових злаках. Це чорнозерна пшениця, це пшениця з синім кольором. Світ виходить на здорове харчування. З його слів, адаптовані до українських кліматичних умов кольорові сорти зернових – результат праці його та колег-селекціонерів за 10 років. Випробували цей матеріал. У нас вже свої сорта, які вже можна випробувати по всіх зонах України. У вирощуванні цінних зернових, каже агроном, намагаються не використовувати хімічних препаратів, а застосовувати органіку. Тож на високі врожаї не очікують. Та в цьому році, прогнозує Василь Косюк, спечуть пробну партію хліба і кондитерських виробів із такого зерна. Масово ми використовувати його не будемо. Будемо працювати над тим, щоб ми бачили, для чого ми його вирощуємо. Начальник управління Департаменту розвитку промисловості та АПК облдержадміністрації Вадим Конончук про великі перспективи кольорових зернових на Хмельниччині поки не говорить. Пробую, що з цього получиться, якщо буде результат, це буде поширено і на територію Хмельницької області. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.